Дорогі друзі, вітаю вас святом 30-ліття Незалежності України. Ви є частиною цього процесу. Ви до нього докладаєтеся. Це є наша з вами незалежність. Будьмо відповідальні, бо свобода потягає за собою відповідальність. Робімо і надалі свій внесок у цей розвиток, у цю траєкторію росту, у цю історію великого таїнства, Божого благословення на наш народ. Нехай Господь захищає наших захисників на фронті. Нехай Він навертає нашу владу до духу служіння. І нехай кожен українець у цей час 30-ліття нашої незалежності чує великі Божі дари, великі можливості і велике майбутнє. Слава Ісусу Христу!